Страшніші за всіляких колекторів люди, яким довго не повертати борги. Звісно, не всі, та краще нічого не позичати у людей з кримінальним минулим або у тих, які мають таких друзів. Цей урок точно засвоїв житель Ізмаїла, що на Одещині. Днями до нього навідались двоє друзів, аби нагадати про борг. Зі зброєю у руках. А все почалось з того, що чоловік хотів купити машину. Нічого особливого, звичайнісінькі блакитні «Жигулі». Та й на таку автівку у чоловіка грошей не вистачило. Тоді він вирішив домовитись із власником машини. Попросив розрахуватись трохи згодом. Машину брав у червні 2018 року. Гроші ж обіцяв, що будуть вже 17 липня, через місяць. Машину власник віддав, а от грошей в обіцяний час так і не дочекався. По своє чоловік прийшов рішуче. До того ж, у підмогу взяв друга, раніше засудженого. Ко мені зайшли додому. Ворвались, можна сказати так. Викатили автомобіль. Я вийшов. Спросив, що це таке. Мені було проведено 3 вистріли. Там поліція задержала її. Мені оказали медицинську допомогу. Стріляли нападники з травматичного пістолету, обійшлось без жертв, однак чоловіку від власника машини та його друга дісталось добряче. І хто знає, чим би все скінчилося, аби вчасно не втрутились поліцейські. Був затриманий раніше засуджений громадянин, який з групою осіб намагався забрати автомобіль у власника. В ході конфлікту зловмисник здійснив кілька пострілів з пістолетів потерпілого. Зброю чоловіків забрали, зловмисника, який, власне, хотів силою повернути майно, затримано. Його звинувачують у примушуванні до виконання цивільно-правових зобов'язань. Власнику машини, який намагався повернути нехай і своє, однак силоміць, тепер загрожує 5 років в'язниці.